Після вибуху в Москві автівки з не дуже відомою російською пропагандисткою Дарією Дугіною багато людей вперше дізналися про існування її батька Олександра Дугіна. Схопившись за місце, де у людей зазвичай знаходиться голова, Дугін стояв і спостерігав, як у вогні російського імперіалізму догорає майбутнє путінської пропаганди. Побачивши Дугіна вперше, дехто міг подумати, хто ж це вовкулака в процесі перетворення? Але все набагато складніше. Путін, спаси Донбас! Путін, спаси русских людей! Путін, признай ДНР, ЛНР! Путін, введи війська! Олександр Дугін – окультний філософ, православний мислитель і один з головних ідеологів теорії євразійства. Це з точки зору русні. З точки зору притомних людей Дугін – еталонний фашист, кровожерливий імперець та й просто істота, яка виглядає так, ніби щоранку розмовляє з осиними гніздами. Ми народ, який несем в мир миссию. Путин – это приговор Западу. Самое чудовищное, самое проклятое, кровавое, преступное и подлое существо – это либерал. Без мобилизации всего нашего общества на войну против дьявола, которая ведется сейчас на Украине, нам победы не достичь. И к этому мы идем. Это даже им получило название Ктулху-Цен. То есть вот человечество перестает быть людьми, и человеческие виды сращиваются с разными, частично с машинами, частично з животними видами, частично з водорослями. Ще у 1997 році він видав настільну книгу російських ура-патріотів під назвою «Основи геополітики», де чітко сформулював сьогоднішню панівну ідеологію Росії. Суверенитет Украины представляет собой настолько негативное для русской геополитики явление, что в принципе легко может спровоцировать вооруженный конфликт. Украина, как самостоятельное государство с какими-то территориальными амбициями, представляет собой огромную опасность для всей Евразии. И без решения украинской проблемы вообще говорить о континентальной геополитике бессмысленно. Загалом Дугін наклепав багато книжок з псевдоінтелектуальними назвами, в яких тягає туди-сюди метафізику, євразійський реванш, темний логос, тамплієрів пролетаріату та інші слова. 20 років здавалось, що це просто божевільний, але потім виявилось, що погляди Дугіна цілком співпадають з поглядами Путіна. Окрема ідея фікс у обох – це знищення України та українців. Убивать, убивать и убивать. Больше разговоров никаких не должно быть. Как профессор, я так считаю. Викопувати трупи, знущатися над ними, облизувати могильні камені. Я не божевільний маньяк, я російський філософ. Коли слухаєш Дугіна, то наче потрапляєш в паралельну реальність, де апостол Мунтян замість церкви вирішив створити Четвертий рейх. Мабуть, саме через це росіяни називають його одним з головних ідеологів так званої «Русской весни» 2014 року. Новороссия – это духовная проблема. Это выбор нашей Святой Руси. Это наша русская цивилизация, это наша православная вера. Это священная война, и мы все должны в ней участвовать. Сопротивляться против неонацистської, проліберальної, атлантійської, проамериканської хунті. На думку Дугіна, всі сусідні до Росії країни мають стати частиною Євразійської імперії. Незалежна Україна ставить під загрозу існування Росії, тому нас не має бути взагалі. Схожі тези повторював Путін під час оголошення війни. Народ, который живет по ту сторону украинской границы сегодня, в значительной степени это наш народ. Західні медіа називають Дугіна мозком Путіна чи Распутіним біля Путіна. Втім, насправді невідомо, хто на кого більше впливає. Дугін на Путіна, чи Путін на Дугіна, чи Дутін на Пугіна. Відомо, що Росія планувала війну давно і ніколи не приховувала свої наміри. Але вся ця геополітична концепція, особливої ролі Росії, панування над Євразією і світом розбилася об дядьків з ТРО. Специальная военная операция на Украине – это как Вторая мировая для нас, как Великая Отечественная. То есть, либо мы выигрываем, и мы есть, либо мы проигрываем, и нас нет, но тогда и мира нет. Також Дугін вважає, що існує дві версії Путіна – сонячна та лунарна. І навіть написав про це окрему книгу. Під соларним Путіним Дугін засмагає, а на лунарного виє. Війну з Україною в лютому, за словами Дугіна, розпочала саме
сонячна версія. Я написал книгу, которая называется «Путин против Путина». Она вышла на многих языках. И вот там я как раз говорю, что Путин – загадка. Потому что есть солнечный Путин, который наш, и есть лунный Путин, который их. И вот это один и тот же человек. Где мы были? Откуда нас Путин вытащил? Он вытащил не до конца, поэтому есть лунарность, но он вытащил, и поэтому есть солярность. На відміну від тих, хто намагається відокремлювати Путіна від росіян, Дугін визнає, що проблема Росії саме в росіянах, а не в прізвищі, яке керує країною. Наш народ хочет видеть в Путине на самом деле монарха. И Сталина, и Николая II, просто великого монарха. І що саме русня – людожери, які прагнуть крові, вбивств та захоплення чужих територій. Через це Дугін навіть дозволяє собі лагідно критикувати Путіна, тому що кровожерливість диктатора є недостатньою для росіян. Це не Путін нам нав'язує монархізм та авторитаризм. Ми вимагаємо від нього бути більш авторитарним, ніж він є. Ось чому він нас трохи розчаровує. Тому що захоплення України триває надто довго. Разом з тим Дугін не бреше, а говорить спеціальну російську правду. Саме таке визначення російській брехні та пропаганді він сам дав кілька років тому. У нас є власна спеціальна російська правда. І ви маєте це прийняти. Навіть якщо це неправда? Але якщо правда відносна, це не означає, що правди не існує. Тож спеціальна російська правда – це брехня, яку треба сприймати як філософську категорію відносності. От втопився ти в туалеті десь під Таганрогом. Але чи справді ти втопився в гівні? Чи це гівно втопилося в тобі? В теле содержится ловушка дьявола. Тело, на самом деле, само по себе нейтрально, но оно захвачено князем мира сего. Втім, навіть суспільно-політичні погляди не розкривають наповну божевільність Дугіна. В усій красі він постає, коли говорить на, так би мовити, побутові теми. Ковід він вважає американською біологічною зброєю. Ілона Маска – сатаністом та збоченцем. Але головний страх Дугіна, від якого він кричить ночами, це серфери. І їх потрібно відправити в спеціальне гетто. Це не гон, а реальна цитата з його книги. Самые страшные гетто будут созданы для серфингистов. Вот это самое наглое, самое антиевразийское явление. Нет ничего более отвратительного, чем катание с белозубой улыбкой на этой омерзительной доске. З книги Дугіна «Четверта політична теорія». Гірші за серферів тільки туристи. Вони взагалі демони з пекла. Одно из самых инфернальных, адских занятий современного человека – это туризм. Во-первых, когда человек становится туристом, он уже, в общем, как бы подписывается, получает паспорт идиота. Так, це дуже прикметно, що ідеолог російського імперіалізму виглядає як людина, що вже давно не обирає час, коли їй срати. Олександр Дугін – справжня візитівка Росії, яку потрібно показувати всім, хто хоче дізнатися про справжній внутрішній світ росіян.